Коли у пошуках кращого життя та заробітку можна втратити усе. В Івано-Франківську до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми відкрили інсталяцію «Придивись». Цей день має на меті привернути увагу до тяжкого становища мільйонів осіб, які стали жертвами торгівлі людьми, а також популяризувати правила безпеки під час міграції. Асистент з питань захисту міжнародної організації Назарій Куземка зазначає, під час повномасштабної війни проблема торгівлі людьми особливо загострилась. З січня по вересень 2023 року міжнародною організацією зафіксовано, виявлено та надано допомогу 296 особам, які постраждали від торгівлі людьми. З 2000 року по 2023 нашою організацією вже надано допомогу 19 954 особам. Це особи, які постраждали від такого явища, як торгівля людьми, були втягнуті в різні ситуації експлуатації, трудової експлуатації, сексуальної експлуатації. Зараз дуже гостро постало питання втягнення в збройну злочинність, конфліктну злочинність, так, втягнення в збройний конфлікт, застосування примусової праці для риття траншей, для браття зброї в руки і щоб люди воювали. Безупинно допомагає особам, які стали жертвами торгівлі людьми, благодійний фонд «Карітас». Цьогоріч до доброчинців за підтримкою звернулись 18 постраждалих. Це як місцеві, так і вимушені переселенці. В цьому році ми мали випадки продажу дітей. Дитинку продають, ну це ж ганебне явище. Як це? Ми маємо дуже багато трудової експлуатації, випадків трудової експлуатації, коли наших людей використовують як рабів. Ми маємо випадки, пов'язані з війною, так що ці люди, які пережили оце страхіття, агресії, які були і зґвалтовані, були і використані в різний спосіб. Ну, певна річ, що ми як спільнота, які повинні бути солідарні і допомагати цим людям. Але найважливіше – це запобігти цьому. Долучились до акції студенти Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Близько 200 дівчат і хлопців із тематичними наклейками на грудях пробігли вздовж 100-метрівки. Таким чином, привертаючи увагу перехожих до проблеми торгівлі людьми. Експозиція «Придивись» нині була розміщена у приміщеннях залізничних та автовокзалів, торгових центрів та на площах міст у 20 областях України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».